Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 10 травня, 1168-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Місце знаходження сервера Тороза досі невідомо. 8 травня в селищі Морське біля Судаку пройшов обшук у помешканні його батька Юсуфа Тороза. Приводом стало анонімне повідомлення. Його підозрюють у виготовленні наркотиків. За інформацією кримської правозахисниці Лінори Дюльбер, сервера затримувала група СОБР з Краснодару. Серверу удалось позвонить в 10 часов вечера своим родственникам, в частности отцу, и попросил он собрать характеристики от жителей поселка Хапсихор Морское, заверить их в местных органах положительные характеристики. Больше он ничего не сообщил, где он находится, что с ним, в каких условиях он содержится, то есть по какому поводу его задержали, и вообще его статус на сегодняшний день пока неизвестно. Сина Ельвера Аметова звільнили. Амета Аметова, сина голови Судакського районного меджлісу, затримали після обшуку 9 травня в їхньому будинку. А за день до цього силовики теж приходили з обшуками. Приводом для візитів окупанти називали профілактику незаконного обігу зброї та наркотиків. В Ельвера Аметова в будинку знаходиться музей, де зібрані старожитності, раритетна література та зброя. Сына увезли в неизвестном направлении, сказали, что вечером отпустим. Вечером отпустили, в 9 часов вечера он пришел, но однако утром опять взяли, увезли куда-то, я не знаю, где он был. Вроде как с Ялты, вот он в 3 часа ночи приехал, отпустили там. Я не знаю, что там было. Зачем-то возили, это мне неизвестно. Проросійські мітингувальники привезли 26 лютого 2014 року кілька мішків із держаками від лопат та арматурою. Про це під час 111-го засідання окупаційного суду у справі Ахтема Чийгоза заявив представник армянського регіонального меджлісу Музафар Фукала. Заступник голови меджлісу Ахтема Чийгоза окупаційні прокурори звинувачують в організації масових заворушень під час мирного мітингу під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Он не видел, чтобы Ахтем Чийгоз совершал каких-либо противоправных действий. Наоборот, члены Меджлиса, более старшие участники проукраинского митинга пытались успокоить молодежь для того, чтобы те не реагировали на провокации пророссийских митингующих. Когда свидетель покидал мероприятие, то на одной из соседних улиц он увидел два автомобиля, Мерседес Вита синий и баклажанового цвета УАЗ-469. На торпеде Мерседеса был российский флаг, и он видел, как из этих Мерседесов молодые люди выгружали мешки с черенками от лопат, с арматурой, с дубинками. У зоні АТО загинув український військовий, ще двоє поранені. За минулу добу терористи 70 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Бойовики застосовують важке озброєння, міномети, гранатомети, озброєння БМП та крупнокаліберні кулемети. Українські піхотинці, що розташувалися поблизу Павлопіля, розповіли про наслідки боїв. Я думаю, все знакомы с длиной автомата Калашникова АКМ, пожалуйста, он полностью поместится в это подземелье. Артилерійський осколок, уламок, чи як хочете його називаєте. Летить на дуже високій швидкості, бронежилет не врятує. Я бачив, які дірки в БТРах залишають такі осколки. Єдиний варіант від нього врятуватися – це не ставати в нього на шляху, закопатися якомога глибше. І все, це врятує. Ну це вже, якщо трошки пострибати, то вище мого зросту буде. Під час урочистих заходів до Дня перемоги у столиці України відбулися сутички. Конфлікт виник через радянські гасла, символіку та ходу так званого безсмертного полку. Біля метро Арсенальна пройшло два мітинги. Акція так званого безсмертного полку та інша акція «Смертний полк», яку провели активісти добровольчого руху ОУН. Унівці блокували пам'ятник у парку Вічної Слави, аби учасники маршу, який, на їхню думку, є проросійським, не змогли покласти квіти. Муж у меня инвалид первой группы, первой войны, боевых действий. И я считаюсь вдовой. И если я надела ленточку, это память моего мужа. Я ее не сниму. Я надела медали,
но ленточку я не сниму. Вот, это давал нам Ющенко, а вот это давал нам Янукович. Віктор Федорович, наш президент. Я не дозволю, щоб ходив безсмертний полк, який спродуцірований в Москві і ходив, прикривався загинувшими українцями. Тут ходив по Києву, провокували людей на противостояння. Є День пам'яті всіх українців, які загинули. Ніякої московщини не має бути. Чому? Тому що Москва зараз загарбник. Вони забрали Крим і мучать там українців, і мучать кримських татар. І зараз вбивають нашу молодь українську в Донбасі. 5 членів ОУН, яких затримала поліція вчора, звернулися до лікарні. Станом на 16:30 один з активістів ОУН знаходиться в СІЗО. Інших відпустили, двоє залишаються в лікарні. Про стан одного з них дізнавалися наші журналісти. У Сергія Слюсаренка розбита голова. Спочатку львівська міліція блокувала сам вхід на вулиці. Не давали нам виходити на двір. Потім беркута піднялися до офісу, ми зайшли в офіс, забарикадувалися там. Вони почали виламувати двері. Щось близько 3 годин вони ламали ті двері. До того, коли вони виламали ті двері, вони залетіли і почали бити без розбору. Хто попав під руки, того й били. Ми стояли, тримали двері. Потім вони вирвалися, почали бити. Я почав закривати голову руками, як міг. Вони повалили мене лицем на пол, один став на спину, топтався по спині, груди болять дуже. Сутички між учасниками різних мітингів на честь 9 травня відбулися в 7 містах України. А зокрема, штовханина відбулися біля меморіалу Слави у Харкові. Відбулися сутички між представниками волонтерського руху та ветеранів війни на Донбасі з одного боку, а також учасниками акції «Полк перемоги» з іншого. Проукраїнський активіст вирвав радянський прапор у одного з учасників акції «Полк перемоги». Чемодан, вокзал, Бендерштат! Да. Бендерштат, вот туда, Галичина. Не трогай меня руками. Вызывайте 102, вызывайте 102. Успокойтесь, ага. Вечно гон, это не для тебя, а там где... Під балконом 96-річного ветерана зіграли концерт. В Одесі офіцери оркестру військово-морських сил прийшли у двір ветерана Другої світової війни, полковника у відставці Івана Кулібаби. Ветеран вже кілька років не ходить на парад до центру через погане здоров'я. Оркестр зіграв кілька пісень часів війни та пісню «День Побєди». Коли полковник Кулібаба вийшов на балкон подякувати музикантам, мешканці двору та усі присутні почали аплодувати ветеранові.
Джамала хотіла б заспівати в Криму, але зараз не може. Про це переможеця минулорічного Євробачення сказала на прес-конференції. Рідні співачки живуть в окупованому Криму. Після закінчення другого півфіналу Євробачення 12 травня Джамала дасть сольний концерт. I believe in you, you. Never doubt that I have no fear. Yeah, they told me that I believe in you. I remember way back when. Yeah, they told me that. Так, я дуже хочу виступати в Криму, але, на жаль, я не можу навіть зараз просто поїхати туди і побачити свого дідуся, який дуже вже хворий, а про виступ я вже мовчу. Ну, тому що так, зараз таке в нас положення, що я не можу поїхати до Криму. А з приводу, хто там здає концерти, мені все одно. Всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Мавілем Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». За кілька хвилин Лариса Волошина говоритиме з гостями про проросійські акції, що відбувалися вчора. Будьте з ЕТР. На все добре.